Поліцейські Конотопщини оперативно затримали грабіжника. До Конотопського районного відділу поліції звернувся власник магазину чоловічого одягу та повідомив про те, що невідомий увійшов до приміщення магазина, одягнувся та, незважаючи на вимоги продавчині припинити протиправні дії, пішов у невідомому напрямку. Правоохоронці негайно прибули на місце події. Використовуючи можливості відділу кримінального аналізу, було встановлено особу злочинця. Ним виявився 36-річний мешканець Конотопа. Правоохоронці затримали його гарячим слідом. Пішов і взяв і пішов. Пішов на електричку, потім приїхав на сейм. Ви розуміли, що злочин вчиняєте? Звісно, розумію. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження. Наразі вирішується питання про повідомлення особі про підозру з частини 4 статті 186 Кримінального кодексу України, а саме грабіж, вчинений в умовах воєнного стану. Слідчі у зловмисника вилучили крадене. Досудове слідство триває.